можна вимкнути автотурбулентність. Нагадуємо, що курити користуватися електронними пристроями для куріння заборонено. Правила безпеки вимагають від пасажирів дотримання інструкцій екіпажу, трафаретів і світових табло. Будь ласка, не залишайте свої речі без нагляду та будьте обережні, відкриваючи багажні полиці, оскільки під час зльоту речі могли зміститися. Інформацію щодо програми лояльності, трансферу та новини ви знайдете в журналі «Панорама». Дякую за увагу, бажаємо приємного польоту. Dear ladies and gentlemen, may I say take comfort is our top priority. So recommend to keep your seatbelts fastened during the flight in case we experience unexpected turbulence. We remind you that smoking is forbidden, including chronic smoking devices. Safety regulations require all passengers to comply with core instructions posted placards and signs and information signs. Please do not leave a